красавцы представят и его знают. То есть это, в общем, тоже такое достижение. Теперь, значит, во многом школьное определение было уникально в мировом плане. Почему? Ну, во-первых, потому что все было мягко, конечно. Но главное, это то, что практически все страны, когда выбирался стол, все поставлялось вместе с железом. А у нас все поставлялось на готовое железо с лестницей. И поэтому делали специальные районы, которые работали на 128 мегабайтах. Там это самое. Делался терминальный сервер, да, который работал клиенту вообще 32 мегабайт и так далее. Естественно, были проблемы с принтером, как всегда, были со всеми этими. Ну, а сейчас, как на следующем этапе, уже идут поставки техники, которые как бы, реально они идут, иногда используются с липовцами, только с липовцами, которые хотелось. Вот это вот новая разработка, комплекс заказов. Значит, там в купленном форме, когда такой институт у нас есть, он является главным, они нас пригласили это сделать. Ну, там написано, что это будет. Там классные вещи, которые, не знаю, если здесь представители не помню, мне очень не нравится, честно говоря. Вот. Именно для школы, для школы. Верхоточки такая. Вот, там есть планшеты. Планшеты не толстые, вот 12 дюймов. Или такие, они вот эти самые этапы, записи, все это самое. Вот, это отдельный разговор, довольно интересный. Там, правда, есть критика о том, что они мягко переводят. Вот. И в том числе даже мы приняли на Android, который есть браузер, да, потому что на сервере будет система синхронизации, синхронизации данных, которая позволяет все стучки распространять чек материалы и собирать результаты, которые программа составляли. Это вот такая просто система синхронизации. Ну и последний взял сервер класса на плане. Всем сейчас придется выказать заниматься.
Скиньте ще мою доповідь, будь ласка, що вона була. Зараз відкрий цю, подивимося. Оце зараз. А ви не собираетесь его делать до 64? А, то наступно. Ну, таки це, а де ж? Ні, ну, а де ж? Добре, Дираченко. Ви упомянули слово сертифіцію. Кем, когда и, ну, знаю, я знаю, что с этим бывает. Значит, у нас, собственно, три системы сертификации. То есть, можете больше, наверняка, те, которые вы сертифицируете. Это в СТЭК, это Федеральная служба технических сертификаций. Я уже... Она сертифицирована по возможности, да, с этими вещами. То есть, это Руку підніміть, кому потрібні гроші.
Знаєте, в чому підвод? Нікому, нікому не треба. Ось, ну, ми всі родини. В чому питання? Останнім часом держава такий концептуальний прорив наша пройшла. Тільки чуєш, інновації, магнію очищення, технологічні платформи, технопарки. Технопарки так вже давно, їх вже завалили по більшості, і там чисто схеми роботи. Кластери. І от нещодавно остання ініціатива – це Сіліконова долина в межах Києва. Сіліконова долина, так? Так і далі це розуміємо. Начебто все це чудово, начебто це свідчить про те, що на кінець кінцем почала поступальний крок, доти, доки не знаходиш основний документ своєї програми. Основний документ – це таблиця завдань і заходів відповідної державної програми. Там просто розписано, на що держава хоче звати гроші. І от коли починаєш розбирати, працьовувати. От дивіться, на цій схемі почнемо з програми найбільш близької. Для нас відкрита програма забезпечення. Ця програма ініційована ще урядом Юлії за часів Лукашенка. Її двічі затверджував Кабмін. Останнє затвердження пройшло наприкінці минулого року. Вона затверджена в обсязі 40 мільйонів гривень, з них 38 державних коштів. Ось я зробив таку схему в тисячах гривень, на що загалом будуть направлені гроші. От якщо ви почитаєте, у вас вже може виникнути певні питання, але у межах громадської ради, яка ні, підготовлена зауважити цією програмою, бачите, чи вони зауважили. Я вам просто зачитаю найбільш цікаві моменти. Дивіться. Наприклад, виконання науково-дослідних робіт з розробленням та використанням програмного забезпечення з відкритим кодом. Тобто, програмного забезпечення з відкритим кодом ще немає ніякого. І Державне агентство з інновацій та автоматизації починає його розробляти. Тепер збільшити кошти. Чудово, так? Ми коментуємо так, що Україна за фактом, по-перше, не може вводити нові формати у сфері, тому що все, що потрібно, принаймні для української влади, воно вже існує. Введення локального формату даних, не прийнятого міжнародною спільнотою, це закрите програмне забезпечення. Так? Тобто починає діяти, ну зараз Microsoft, які служби діють, а може вже діяти відповідні юридичні служби відповідного програмного забезпечення. Відповідні шляхи створення і розповсюдження існують і використовуються світовими штатами, це інтернет. Шлях розповсюдження відомо, це інтернет. Тобто державна агентство за ці ж кошти створить ще інтернет український. Це теж дуже цікаво. Ну і науково-дослідні роботи вже розроблено, тим більше науково-дослідні роботи з використанням. Це взагалі, як казав Бобер Андронович, є тут і Сапогівський. Далі поїхали. Агентство бере на себе розроблення стандартів створення та використання програмного забезпечення з відкритим кодом. 480 тисяч гривень. Тобто воно і стандартне зробити чудово, правда? Незважаючи на те, що стандарти, ми знаємо, обходяться під соціуми там. ISO, ВТЦ, ІЦС, пропонується чи ні, розробниками. Антилінус може запропонувати певний стандарт. Технічні стандарти для вільної проприєтарної моделі є загальними, нічим не відрізняються мова програмування. Так, далі беремо. Розроблення та впровадження відкритих стандартів використання програмного забезпечення. Як казав класик, приємність моя, так, вибачте, таке це. Відкриті стандарти вже існують, до них можна тільки приєднатися. Неможливо взагалі уявити, що Держкоминформ науки в сьогоднішньому стані, а особливо Мінмолодьспорт, яке буде розробляти, взагалі здатні вже запропонувати якісь стандарти у своїй IT. Вони можуть запропонувати виробника шипок, Adidas чи Boots, в футболі. Це вони можуть запропонувати. Нема питання, а проте виробляти буде не в Україні. Так. Ну, підготовка гласарія – непоганий пункт, але він вже існує в готовому вигляді. Ну, наприклад, у межах першої статті давнього законопроекту Ліна Касирова. Або існує в інституті літератури України.
червоненько, так? Послухайте. Створення програмних засобів для забезпечення доступу до устаткування. Що таке устаткування? Це станки, апаратура класу А, важка промисловість. Це, до речі, цікаво, що це МПДК, але розробки нічого не розуміють, так? Та проведення даних із форматів інформаційних систем зі створенням і використанням комп'ютерного програмного забезпечення форматів інформаційних систем без даних, створених за використанням програмного забезпечення світу коду 1 270 000 гривень. Якщо не можна про те, що існує ОПОНОФІ, які всі державні формати просто можна переназначити в перешері таких. Ніхто не може відповісти у державному агентстві щодо успадкування, яке має комп'ютерні формати. Начебто всі кускові системи і стратегічні вже продати стали провести на кускові, правильно? Хендай випускаються замість системи кошельки. Далі, окремий пункт 300 тисяч гривень. Створення інфраструктури, формування і розповсюдження ВВПЗ. Ну, знову таки, це код. Так, Міша руку тягне, або він вже створив таку інфраструктуру, так? Має на увазі, що це інтернет, а потім ще має на увазі, що це якісь репозиторії. Так? Ну, репозиторії непогано не створює. Розроблення та впровадження єдиних прикладних програмних інтерфейсів, плагінів і динамічних бібліотек, необхідних для забезпечення комісії форматів даних. Мінмолицького. О, файн, правда? Я не коментую. Так, так. Аналіз пропозицій щодо базового, це цікаво, щодо базового комплекту вільного відкритого програмного забезпечення. Чомусь? А скільки це не скільки? А? На аналіз пропозицій? 15 мільйонів? За 7 тисяч гривень. Я не знаю, просто так. Це, я думаю. Ну, туди входять, правда, роботи з локалізацією. Чому? Дивіться, чомусь аналізує, можна аналізувати лише 8 пропозицій. Чому? Чому 8? Ну це просто розуміло. А у цей раунд, агентство намагається створити такий ітераційний підхід. Ну, сучасніше ітераційний технологій, тобто було двічі аналізує. І тут частина грошей ДССЗІ забирає, Державне агентство охорони засобів зв'язку. Тобто якісь 8 компаній пропонують. Так? Потім все це закрить.